ми керуємо його направленням, його відхиленнями, але при цьому він стабілізує себе в горизонтальних положеннях. Ось так військовослужбовці 108-ї окремої бригади територіальної оборони запускають в небо безпілотник «Лелека», аби виявити та знищити ворога, пояснює його пілот на псевдо «Фокс». 25-річний військовий родом із Дніпра. В цивільному житті чоловік займався авіамоделюванням. Каже, цей досвід знадобився і зараз на фронті. То схоже на літачки, на яких я літав до того, на змаганнях, на авіамодельних. А от польоти на «Мавіку» абсолютно те ж саме, що й на гелікоптерах. Авіація – це будь-яка мала, велика, це рази не завжди. Це круто. Військовослужбовцю на позивний «Ігнат» 29 років. Чоловік родом з Павлограда. Має бойовий досвід з 2016 року. До аеророзвідки був піхотинцем. Ігнат пояснює, за допомогою «Лелеки» можна виявляти ворога та його техніку вдень і вночі. При запуску безпілотника треба зважати на погоду і реби окупанта. Якщо виявили дощ, якісь там опади, то за 20 хвилин ми повинні її повернути. Де б ми не були, залетіли в тил до ворога, і там почався дощ. Непрогнозовано. Прийшлось повертатись. Ми майже на максимальному газу, щоб її безпечно вернути і посадити, щоб далі її експлуатувати. 32-річний дніпрянин на позивний «Купол» пішов воювати добровольцем від початку повномасштабної війни. Бойовий досвід мав з 2014-го. Розповідає, на початку вторгнення був піхотинцем. Під час виконання бойового завдання наїхав автівкою на міну, в результаті чого зазнав критичної ампутації частини ноги. За рік після лікування вирішив повернутися до побратимів, тож змінив піхоту на аеророзвідку. Каже, зараз як ніхто розуміє, наскільки очі в небі важливі. У нас косяк, всі з піхоти. Тому у нас всі, в принципі, розуміють важливість цієї роботи і що потрібно багато знати з різних наук. Це аеродинаміка, навігація, метеорологія. Тобто і все це потрібно враховувати. Тому що ворог наш теж він не стоїть на місці. Тому тут така собі гонка. Хто кого, хто розумніший, хто хитріший. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.